Кінотріумф ЗП. Завершився обласний фестиваль патріотичного спрямування, в якому взяла участь учнівська молодь. Нагородження переможців відбулося в кінотеатрі імені Довженка. Фестиваль проводиться за підтримки обласного центру патріотичного виховання втретє. Цього разу у фінал вийшло 11 команд, які представляють навчальні заклади регіону. Серед них як новачки, так і ті, хто вже брав участь у створенні кіно. При цьому в журі відзначають, що дивували всі. Восхищение в плане того и сюжетности, и планов съемок, и игры актеров. Все-таки кино – это есть кино. Мы должны верить в какую-то сказку, та, которая позиционируется самими актерами. Если в это верится, и ты забываешь, как это снималось, и думаешь уже просто о сюжете, это великолепно. Есть, конечно же, погрешности, которые снимали, но это ребята, они только учатся. И даже честно признаюсь, то есть некоторые начинающие отсняли лучший свой фильм, нежели даже премиум, так скажем так, класса. Роботи об'єднані патріотичною тематикою, натомість різні в іншому. За підходом до творчого процесу, підбором акторів, жанрами. Зокрема, знімальна група Запорізького навчально-виховного комплексу 67 обрала комедію. Ми знімали комедію, це у нас перший раз. Може бути, у нас не все вийшло, але ми зробили те, що ми хотіли. Комедія про те, як багатий інвестор із Германії приїжджає в школу, 67-му загальноосвітню, вкладає гроші. Хочет инвестировать, он богатый, но у него есть маленькая деталь, как он чувствует некоторую вину, и это раскрывается по сюжету. Для багатьох участь у кінозйомках перший, але бажаний досвід, який може допомогти у здійсненні мрії. Это была сложная работа как и съемками, так и написанием сценария. И немного с игрой актером. Я была простой учительницей, которая опаздывала на совещание, в общем, как я всегда, женщины опаздывают. И на совещании рассказывалось о том, что у нас две проблемы – комиссия и инвестор. И я сопровождала инвестора по всей школе, потому что директор уже был занят. И мне нужно было показать все проблемы и хорошие стороны нашей школы, чтобы он вложил в нашу школу деньги. Мне безумно понравилось. Это такая эмоциональная работа. Я всегда мечтала стать актрисой. Наши дети, они чувствуют, что Украина є країною можливостей. Вони хочуть творити, вони вміють творити. І сподіваюся, що невдовзі, через якихось 5-10 років, ми будемо дізнаватись з світових шпальт, світових таблоїдів про те, що наші діти, вони стали відомими і успішними акторами, режисерами, операторами. Фестиваль стартував у лютому. За цей час учасники відвідали тренінги і майстер-класи і, власне, створили свої стрічки. Нагородження відбувалося як в індивідуальних, так і в загальних номінаціях.